Чи знаєте ви, що мають зробити власники квартир до 1 липня? Виявляється, їм потрібно всього-навсього визначитися, кому ж платити комунальні послуги, адже так звані ЖЕКи ліквідовуються. Свій вибір мають зробити мешканці 80% багатоповерхівок по всій країні, а врешті є ОСББ. Громадські Черкаси розпочинає цикл сюжетів про комунальний вибір. І в першому випуску ми поговоримо про реформу житлово-комунального господарства. Що ж очікує людей вже у середині літа? Часник не думає про людей. Часник думає тільки, як би набити карман. Особенно пожилое поколение, они только за ЖЭКи держатся и думают, что ЖЭКи им только что-то будут делать. А во все остальное, какие-то обновления, это очень трудно их в чем-то переубедить. Они не верят в то, что если придет кто-то со стороны, будем так говорить, с мэрии там поставят, с города, да, человека, они в это не верят, что будут подниматься тарифы. Вот мы привыкли, вот у нас такая вот цена, вот она и будет. А то, что везде все поднимается, мы видим, а боятся, что они не понимают просто того, что мы сами это устанавливаем. Сами устанавливаем тарифы, какие нужны для дома. Вот. И сами, что мы будем сами руководить нашими деньгами. Як ви оце мене питаєте, так я саме мене питали, коли ми своє створювали. А за що будемо утримувати? Кажу, за гроші. За які? Де вони візьмуться? З нашої зарплати. Порядок сьогоднішніх зборів состоїть із нескольких вопросів. Так. Предложение поступило назвать объединение «Каштан». Давай. Кто за это предложение? Давай. Ура! Отже, які варіанти дій у вас є, якщо ви живете у багатоповерхівці? Варіант перший. Ви можете створити ОСББ та самостійно управляти своїм будинком. Варіант другий. Ви можете так само створити ОСББ та найняти керуючу компанію. І варіант третій. Ви можете без створення ОСББ обрати управителя, провівши загальні збори. Дійсно, люди, коли створюють ОСББ, починають трошки по-іншому ставитися до свого власного майна, до свого будинку. Вони вже розуміють, що це їхні гроші, що це їхня кишеня, це їхній дохід. Вони це вже розуміють. І обов'язково, коли ми обговорюємо підняття тарифу, то зразу ж питають, а на що, куди, скільки, і де ж ти дінеш гроші. Оце вони дуже цікавляться. Почему правителя? Потому что в нашем доме, будем говорить так, половина квартирантов, половина стариков. У нас молодежи практически нету. А если даже есть кто-то, то начинают рассказывать, я занятый, я не могу, я еще что-то. То есть немножко люди боятся. А правитель то будет уже. Все равно мы же сами все равно управлять будем дома. А управитель это который нам будет подсказывать, куда в какую сторону идти. Якщо до 1 липня ви не визначитеся із способом, яким будете обслуговувати будинок, то замість вас це зробить міська влада. Закон не несе з собою ніяких загроз. Він навпаки підтверджує право власників робити вибір стосовно свого майна самостійний. А і знову ж таки залишається те, якби такий розклад, який є на сьогодні. Міська влада визначає управителя для тих будинків, які самостійно не визначаються. Тобто, як було, так і є, і так і буде. Управителю, який би він не був самий чудовий, самий професійний, він не має інтересу власника, він має інтерес управителя. Це конфлікт інтересів. Тобто той заробляє, той економить. Цей конфлікт вирішується через створення ОСББ. От і все. Єдине, що появляється поняття конкурс. Появляється поняття ринок. Тобто все стає м'якшим, динамічнішим, сучаснішим і правильнішим. Тобто загрози знімаються. Навпаки, приходить більше порядку. Кабмін не спустив умов конкурсу. У нас їх немає у міста. Відповідно, поки що ми конкурс не розробляємо. Відповідно, ймовірність того, що продовжують працювати ті ж самі підприємства на таких самих умовах, залишається. Для людей це буде виглядати наступним чином. Один прекрасний день прийде їм просто договір, в якому розписані всі умови і тариф. Тариф, згідно закону, має бути не нижче економічно обґрунтованого. Тобто немає заборони піднімати тариф, а є заборона ставити менше, ніж економічно обґрунтоване. Це означає, що тарифи все одно поповзуть вгору. Однозначно, вони зможуть створити ОСББ, але вони не зможуть розторгнути договір.
Тобто буде ОСББ, але воно буде просто буде фактично числитися як юридична особа сама по собі, але вона не візьме на себе обслуговування цього будинку. Тобто послуги по обслуговуванню цього будинку будуть протягом року залишатися у управлінської компанії. Договір, скоріш все, що розірвати неможливо буде. Його можна розірвати тільки за місяць до закінчення договору, от, висловивши з ним там задоволення, все таке інше. Що ж це за таємничі управлінські компанії? Звідки вони з'явилися? Та чого можна очікувати від їх роботи? Компанії – це, в принципі, ті ж самі ЖЕКи, вони реорганізовуються і будуть називатися там по-разному. Вже, я так слышала, в місті багато цих компаній. От, ну, це ж, розумієте, тоже свої тендери, свої, хто більше дасть і все остальное. Цей ринок на сьогоднішній момент дуже нерозвинений, слабо розвинений. Він фактично в зародковому стані. Конкуренції фактично такої якісної немає. Сказати, що от є там перелік якісних компаній, яких там історія, немає компаній управлінських, яких є якась позитивна історія і взагалі якась історія. Їх просто поки що немає. Вони зараз всі, майже всі новостворені. Хто б що не казав, вони всі новостворені і до всіх до них треба ставитись обережно. І закладати в договори якісь достатньо серйозні важелі контролю, щоб можна було завжди розірвати договір, якщо виконується щось не так. Люди, створивши ОСББ, вже погоджуються взяти відповідальність за будинок. Да? Да. Тепер скажіть, вони будуть діяти проти інтересу своїх квартир і будинків? Ні, не будуть. Правильно? Правильно. Тепер, якщо людина, яка ними керує, і вона врешті-решт на негідника перетвориться, вони мають на неї вплив? Мають. Яким чином? Переобрали, вигнали, забули. Який є механізм впливу на управляючу компанію, на управителя, якого призначають? Ніякого. Вам призначили чиновники. Добрий він? Ну, повезло. А якщо не добре, не повезло, що ви зробите? Ну, можете в кишені дулю дати. Якщо немає прямої дії, прямого інтересу, прямої зацікавленості, завжди появляється недовіра і проблеми. В нашому ОСББ також може бути недовіра, проблеми, але це можна вирішити прямою дією. Пам'ятайте, ваш будинок – це продовження вашої квартири, і за все, що в ньому є, відповідаєте саме ви. Дивіться наступні випуски нашої програми та дізнайтеся більше про управління будинками, де ви живете.